Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині за минулу добу коронавірус долали більше, ніж захворіли на нього. Подолали недугу майже 1500 мешканців регіону. Однак захворюваність залишається високою – майже 500 нових випадків. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні, за даними МОЗ, виявили понад 5000 нових хворих на корону. Найбільше у столиці – Харківській, Запорізькій та Київській областях. Нині ж на більшості території України встановлено жовтий рівень епідемнебезпеки поширення COVID-19. У помаранчевій зоні – лише Донецька область. Пограбували прямо на парковці. У Дніпрі обікрали 43-річного чоловіка, коли він сидів у припаркованій автівці на проспекті Гагаріна. У потерпілого зловмисники вихопили сумку та почали тікати. Чоловік викликав поліцію. Правоохоронці Дніпровського районного управління поліції по гарячих слідах встановили підозрюваних. Ними виявилися раніше судимі за пограбування та майнові злочини двоє громадян Грузії – 36 та 37 років. Підозрюваних затримали, в ході обшуку вилучили в них сумку. У ній було майже 75 тисяч гривень та 100 доларів. Триває слідство. Порушено кримінальне провадження. Особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Їхні дії кваліфікуються за статтею 186 частиною 2 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 4 до 6 років. Рішення суду про скасування тарифів на дніпровських парковках не набуло законної сили. Про це заявили в міськраді. Нагадаємо, 17 травня набрало чинності рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду про незаконність постанови Дніпровської міськради про тарифи на паркування. За словами адвоката позивачів, влада мала можливість подати апеляцію, втім цього не зробила в зазначений термін. Тоді міськрада не надала коментар з цього приводу. Тепер же чиновники кажуть, все ж подали апеляційну скаргу. Відправили поштою 13 травня, а надійшла вона до канцелярії 18 травня. Тож, стверджують, рішення окружного адмінсуду про скасування тарифів не діє. У Кам'янському запрошують людей на тимчасову роботу в парках та на комунальних підприємствах. Працю оплачуватимуть з міського бюджету. Це пропозиція для тих, хто перебуває в центрі зайнятості. Договіри з людиною укладатимуть мінімум на місяць. Після цього його можуть подовжити або запропонувати людині постійну роботу. Як долучитися до громадських робіт – далі в сюжеті. 320 тисяч гривень – таку суму виділили з бюджету Кам'янського на оплату громадських робіт. Людям пропонують працювати на комунальних підприємствах, де бракує фахівців. Відповідні списки із вакансіями передали до управління міськради керівники КП. Рішенням виконавчого комітету Кам'янської міської ради, яке було прийнято 28 квітня 2021 року, було передбачено перелік підприємств, за участю яких будуть проводитися громадські роботи у місті. Під час громадських робіт безробітні отримують і кошти за роботу, і виплати центру зайнятості. Громадські роботи організовуються для зареєстрованих безробітних на тимчасово створені робочі місця і виконуються ними на добровільних засадах. Прийматимуть людей на громадські роботи добробут, парки Кам'янського та інші комунальні підприємства. Найбільше не вистачає робочих рук саме в зонах відпочинку, зокрема влітку, каже керівник профільного КП. Загальна площа території двох парків – 20 гектарів. Як правило, від 5 до 10 чоловік у нас працює, займаються санітарією, дуже сильно допомагають. Вони у нас працюють спочатку від біржі і, як правило, потім вони у нас залишаються далі працювати. Ми їх беремо на роботу, оформляємо і таким образом трудоустраюємо людей. Договір між підприємством та центром зайнятості про надання робочих місць та отримання коштів укладатимуть на місяць. У разі потреби угоду пролонгують. Анна Шостак, Максим Олещенко, OpenNews, телеканал «Відкритий». Дитсадок «Ластівка», що у П'ятихатках, готують до відкриття після капремонту. Підрядники осучаснили комунікації, відремонтували кімнати та вбиральні, зробили нову покрівлю та утеплили фасади цоколь. Також встановили нові меблі. Осучаснили і подвір'я садочку. Тротуарною плиткою вимостили доріжки та облаштували ігрові майданчики. Роботи профінансували коштом обласного бюджету.
Зараз утеплений пол, утеплили крівлю, дах, ну, тобто зробили більш безпечніші умови для дітей, пожарну сигналізацію встановили, тобто діткам буде зручніше. Урочиста мить. Школярі Дніпропетровщини готуються до останнього дзвоника. Дата і формат проведення свята в закладах регіону різні, кажуть в обласному департаменті освіти та науки. У одних школах останні дзвоники пролунають 27, 28 чи 31 травня, в інших же урочистості перенесли на 4 та 11 червня. Через карантинні правила лінійки не будуть традиційними і пройдуть з деякими обмеженнями. Зокрема, на свято дітей не зможуть потрапити батьки. Табу цьогоріч і на випускні вечори. Заклади освіти більш відповідають за урочисте вручення документів про освіту. І, відповідно, це свято буде відбуватися у школах. Але тут, знов-таки, вони будуть проводити з урахуванням епідеміологічної ситуації в регіоні і обмежень, які накладає комісія СТЕП та НС. А уже проведення випускних вечорів – це буде на розсуд батьківської громадськості. Станцювали в народному вбранні. Майже півсотні студентів Дніпровського педагогічного коледжу організували флешмоб до Дня вишиванки. Вони зібралися біля Дніпропетровської облдержадміністрації о 10-й та виконали запальний танок «Просто неба». Через дистанційне навчання для тренування зустрічатися не могли, тож організували все експромтом. Це було швидко. Ми за один день зробили цей танець. Всі дуже гарно танцювали, і всі якось воно було на цій такій волні, і ми все повторювали, ми все танцювали, і воно так було дуже класно. Зібрати кубік Рубіка за секунду – це не фантастика, за виграшки для 22-річного дніпрянина Олександра Іванчака. Він 26-разовий рекордсмен України та срібний призер чемпіонату Європи зі збирання кубика Рубіка на швидкість. А ще хлопець створює картини із кубіків Рубіка і продає за тисячі доларів. На нього в соцмережі підписані 3 мільйони людей, а кубик Рубікові портрети постали Роберт Дауні-молодший, Ілон Маск, Ніл Патрік Харрісон та футбольний клуб «Барселона». Звичним хистом Олександр дивував і нашу Галину Ізмайлову. Сколько ты мне даешь времени, что я собираю? 30 секунд. 30 секунд. Очень многие девочки, которые такие пафосные, такие неприступные, говорят, за секунду собери. А я беру такое, типа, делаю так, давайте перезапишем. А я беру кубик, делаю вот так и собираю за секунду. И они такие, опа, неожиданно. І, звісно, дають мені свої контакти. Так, рекордсмен і призер чемпіонату Європи зі спідкубингу Олександр Іванчак знайомиться із дівчатами і не тільки. А почалося все випадково. Коли я відрабатував ночі трюки на самокаті возле дому, підійшов до мене п'яний мужчина і сказав, класна штука у тебе, ці скейти-самокати, а знаєш, що є класна штука, кубики збирають люди. Тоді йому було 17 і за місяць він навчився збирати кубик Рубіка. Через деякий час почав збирати його на осліп. Ну, у нас є парень за 3 хвилини збирає в місті. Я кажу, прикольно, прийшов додому, тренуюсь сутками, отак. От за 3 дні дохожу за 3 хвилин, прихожу, виграю цього пацана, і кажуть, ну, типу, і що? Ну, а в Україні у нас є чоловік за 1,5 хвилини збирає в офіційне час. Я прихожу домой і ще місяць так от роботи, роботи, збираю вже за хвилину. Далі були рекорди України, потім перемоги за її межами. А в Європі, знаєш, поляк даже, він більше, краще тебе збирає. Я такий, та ви мене вже, типу, отут вже сидите, ви можете мене, ну, короче, поїхав на чемпіонат Європи, зайняв 2-е місце. І після цього мене ніхто не трогав. До першого мені хотів 0,03 секунди. 0,03, не десятих, навіть 0,03. Тому там вважаю, що ми обидва були на першому. Нині Олександр збирає із кубиків Рубіка портрети. Каже, витрачає на це години 3. Вже продав 4 такі картини замурським бізнесменам. Одна коштує майже 3 тисячі доларів. Бо лише набір кубиків обходиться автору у 1000 зелених. Деякі роботи Сашка набирають у соцмережах понад 35 мільйонів переглядів. Їх показали ЗМІ у більш ніж 45 країнах світу. Портрети із кубиків Рубіка, які робить дніпровський хлопець, показують на своїх сторінках відомі актори. Роберт Дауні-младший, я його зібрав, і він
выложил к себе в историю. Нейл Патрик Харрис, это «Как я встретил вашу маму», популярный американский сериал. Барселона меня выкладывала к себе. Мне написал Манчестер Сити и Ювентус. Вчера написали мне, что ты собрал Реал Мадрид, а почему ты нас не собираешь? Далі Сашко збирається активніше займатися блогерством, заробляти на рекламі та відкрити власний ресторан. А ще планує виступати на шоу в США чи Канаді, аби його помітили і запросили зніматися у кіно. Все. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Сьогодні відзначається Всесвітній день вишиванки. Вже доброю традицією свята стало вдягати цю частинку національного духу. Адже вишиті візерунками сорочки – відображення цінностей, традицій, культури та історії українців. Бажаю вам вдалого дня та святкового настрою. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі в ефірі.